Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал, програма «Актуально» просто зараз про ліки, про те, як їх отримати, за якою ціною і чому, на жаль, ми бачимо підвищення на полицях аптеків цін. Доброго дня вам, вітаю вас у нашій студії. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. У мене в гостях Тарас Мунець, директор, регіональний керівник мереж аптек «Сальве» та «Здорова родина», який готовий відповісти на мої запитання щодо ліків, ну і, звісно, ваші шановні глядачі. Найперше, як вам зараз працюється, тому що уся торгівля переживає складнощі, як мінімум, через труднощі з логістикою? Працюється нам зараз досить складно, тому що ми соціальна сфера бізнесу, соціально відповідальна сфера, сфера охорони здоров'я. Відповідно, на нас лежить дуже велика відповідальність, так само, як і на наших працівниках, які працюють за першим столом. Вони мусять знаходити правильні слова для підтримки клієнтів наших, які приходять в аптеку, заспокоювати їх, підказувати їм, допомагати замінити препарати, яких немає, які зараз знаходяться в дефіциті, або просто навіть знайти аптеку, в якій можна придбати цей препарат. Я би хотів, якщо можна, декілька слів подяки сказати. Хочу подякувати в першу чергу нашим воїнам за самовідданість, за героїзм, за неймовірну стійкість духу. І я впевнений, що саме ці люди – це є майбутні герої книжок, майбутні герої фільмів, це є приклад для наступних поколінь. І для всього світу приклад того, як потрібно оборонити свою країну. Я вважаю, що Бог завжди на стороні правди, тому нехай береже Господь наших воїнів. Також я хочу подякувати всім українцям, всім волонтерам і всім українцям з великої букви, які, незважаючи на те, де вони знаходяться, допомагають нашим воїнам, нашій армії і тим людям, які змушені були залишити свої домівки і шукати місце, де немає війни і немає вибухів. І також я хочу дуже подякувати своїм колегам, провізорам, фармацевтам, які, незважаючи ні на що, відкривають аптеки і відкривали аптеки і під обстрілами, і з сльозами на очах, тому що ми кожного дня тримаємо зв'язок, кожного дня спілкуємося. А аптеки наші знаходяться і в Києві, і в Чернігові, і в Коростені, і в Овручі, які зараз так само знаходяться постійно під обстрілом, блоковані, і ми не можемо туди доставити товар. Низький вам уклін, дякуємо вам за вашу роботу. Це надзвичайно складно, надзвичайно важко. Ви жінки, ви героїні. Я прекрасно розумію, і кожен, напевно, розуміє, що ви могли виїхати за кордон в більш безпечне місце, в Чехію, в Польщу, в Словаччину, але, незважаючи ні на що, ви виходите на роботу, ви працюєте, відкриваєте аптеку, допомагаєте людям, підказуєте, робите все від вас можливе. Дякуємо вам за вашу роботу. Я повністю з вами згоден, що ті українці, які залишаються тут, працюють далі, підтримують економіку, виходять на роботу, вже допомагають в тилу нашим Збройним силам. Але все ж про ваші труднощі безпосередньо те, що піднялися ціни на ліки в аптеках, помітив кожен, хто принаймні найближчим часом йшов, купував чи щось елементарне, чи щось навіть спеціалізоване для власного здоров'я. Чому так відбувається? Наскільки розумію, як ви вже сказали, через певні труднощі, які переживають і провізори, і безпосередньо самі працівники аптек, ну і з логістикою, зрозуміло. Я думаю, що зараз, напевно, всі, хто потребує ліки, турбує два питання. Це ціна і наявність ліків в аптеках, тому що ми стикнулися з дуже великою дефектурою, яка була спричинена ажіотажним попитом в кінці лютого і на початку березня. Для того, щоб пояснити, в чому причина підвищення цін, я так трошки коротко розкажу про структуру асортименту аптеки і з чого він складається. Асортимент аптеки складається зараз з таких основних трьох складників, це те, що стосується лікарських засобів. Перший – це є програма «Доступні ліки». Я думаю, про неї всі знають. Туди входять препарати для лікування хронічних захворювань, таких як серцево-судинні захворювання, діабет другого типу, бронхіальна астма, і зараз туди додалися ще також інсуліни. Можливо, ще пояснимо, що доступні ліки – це коли можна отримати рецепт і безкоштовно прийти в аптеку, отримати, або ж лише з невеличкою доплатою. Правильно? Так, до цього списку входить 258 препаратів, 64 з яких відпускається повністю безкоштовно, решта препаратів відпускається з невеликою доплатою. І дійсно, для цього потрібно отримати рецепт, прийти в аптеку, і аптека відпускає ці ліки, дотримуючись всіх механізмів і процесів, які затверджені Національною службою здоров'я України,
з реєстрацією цієї продажі в спеціальній електронній системі. Щодо електронної системи, ще одразу уточню. Буквально вчора спілкувався із сімейною лікаркою, і в уряді так само повідомили, що електронна система може працювати з перебоями, тобто люди можуть приходити зі звичайним паперовим рецептом, так як це було раніше. Так. Ви приймаєте їх, все добре, можна отримати ліки і таким чином. Так, у нас аптеки, у нас ще аптеки відпускають доступні ліки за будь-яких умов. В нас є призначена відповідальна особа, і якщо виникають будь-які питання, вона безпосередньо зв'язується з кожною аптекою, підключається віддалено і проводить всі операції, які необхідні для того, щоб забезпечити кожного клієнта, який потребує інсулін або будь-які ліки, які входять до проекту «Доступні ліки», однозначно так, щоб людина пішла з аптеки з тим, що їй потрібно. Ви починали пояснювати, як працює взагалі система. Перший етап – це от доступні, це ліки. Доступні ліки. А далі? Доступні ліки складають зараз десь в районі 15% від загального асортименту мережі, і ціни на ці ліки, вони зафіксовані. Тобто оптова відпускна ціна і роздрібна ціна в аптеці, вони зафіксовані, і ми не маємо права від них відхилятися. Наступним великим таким великою частиною асортименту аптеки є національний перелік основних лікарських засобів. Вони складають в залежності від асортименту аптеки від 70 до 80% асортименту аптеки. По ним відбувається так звана регресивна система ціноутворення. В залежності від вартості препарату застосовується різний рівень торгівельної надбавки. Препарати до 100 гривень, максимальна торгівельна надбавка, яка може бути використана, це є 25%. Від 100 до 500 гривень – 20%, від 500 до 1000 гривень – 15%, і вище 1000 гривень – не більше 10%. Це конкретно у вашій мережі, чи це, в принципі, урядове регулювання? Ні. Це є урядове регулювання, воно затверджене для всіх аптечних мереж України. Для чого я це розказую? Я хочу це донести для того, щоб зрозуміли, що аптечна мережа зловживати ціноутворенням на сьогоднішній день не може. Тому що крім ринкового ціноутворення, крім конкуренції величезної, яка існує на фармацевтичному ринку, і я думаю, всі це бачать, і я вважаю, що це в першу чергу вигідно для клієнтів аптеки, тому що доступність до прайс-агрегаторів, таких як таблетка UA, наприклад, дає можливість відвідувачу аптеки підібрати найбільш комфортну для себе аптеку в залежності від критеріїв, які для неї є важливими. Угу. Комусь подобається гарний сервіс в аптеці, так як ви згадували. Не будемо називати інші. Комусь подобається гарний ремонт в аптеці, комусь подобається дешева ціна в аптеці, комусь подобається відсутність черг в аптеці. Тобто зараз, по суті, кожен відвідувач і кожен клієнт може обрати для себе ту аптеку, яка для нього найзручніша. Можливо, біля дому комусь зручно піти в аптеку. Але враховуючи ситуацію з дефіцитом лікарських засобів основних, зараз це зробити надзвичайно складно. І так само хотів ще закінчити по ціноутворенню. І решта 10-15% асортименту аптеки – це препарати, на які ціни не регулюються державою. Відповідно, аптеки можуть встановлювати будь-які націнки, але туди, як правило, попадають такі лікарські засоби, які не використовуються в щоденному попиті. Це специфічні лікарські засоби. Ось. Про ціни. Ціни, так, зросли. Я так розумію, що постачальники безпосередньо, вони переживають труднощі з тим, і з навіть виробництвом, тому що в Україні є чимало заводів, які знаходяться, зокрема, поблизу Києва, де точаться бої за столицю. Є, власне, є постачальники, в яких склади знаходяться в Києві. Вони зараз активно шукають складські площі на Західній Україні для того, щоб перевести свої потужності сюди. І є виробники, найбільші виробники вітчизняні українські. Це такі як Дарниця, як Київський вітамінний завод, як Борщагівський фармацевтичний завод. Це заводи, які знаходяться в Києві. Їх ще є багато дуже. І вони всі так само постраждали, тому що перше питання. Людський фактор, немає кому працювати, немає кому вийти. Якщо брати до уваги постачальників, дуже велика кількість водіїв пішла або до лав Збройних сил України, або до територіальної оборони. Відповідно, вартість логістики, вона виросла, тому що немає кому возити. Друге питання – вартість пального. Вона виросла практично в два рази. Там, станом на вчорашній день дизель коштував в районі 47 гривень. І черги на заправках величезні. Звичайно, це все вплине на вартість лікарських засобів. З цінами, мені здається, зрозуміло. Ви достатньо доступно пояснили, чому так відбувається. Є інше питання, що дуже часто в аптеці не можна знайти навіть якісь поширені ліки. Зокрема, через ажіотаж, про який ви розповідали, зникли фактично усі заспокійливі. Люди брали усе, що тільки можна для того, аби мати подібні препарати у себе в аптечці. Так. З першого дня війни виник так званий ажіотажний попит на лікарські засоби, тому що люди
люди дійсно почали купувати активно заспокійливі лікарські засоби, серцеві лікарські засоби. Хворі, які хворіють хронічними захворюваннями, вони активно пішли в аптеку, тому що вони турбувалися про те, що не буде в наявності цих лікарських засобів у зв'язку з тим, що в країні війна. Відповідно, всі почали закуповуватися і перев'язувальним матеріалом, всі почали закуповуватися наперед, запаси собі створювати, хоча насправді це не до кінця правильно, тому що не потрібно цього робити. Це в зв'язку з цим виникає ажіотажний попит. Аптеки можуть забезпечити в нормальному стані роботи, в нормальному режимі роботи всіх бажаючих і всіх мешканців всім необхідним. Але купували дуже багато. Насправді. І в перші дні війни керівництво було прийнято рішення перев'язувальні матеріали відпускати лише на потреби армії. Тому що до нас зверталося дуже багато волонтерських організацій, звертаються зараз. Зверталися керівники військових частин, зверталися лікувальні установи Луцька, Львова і інших великих міст. Охмадит, дитяча лікарня Львівська, так само до нас зверталися. Ми практично опрацювали більшість з оцих звернень, але було складно, тому що потрібно було перев'язувальні матеріали спрямовувати в першу чергу на потреби Збройних сил України. Відповідно, в аптеці виникала дефектура. Станом на сьогоднішній день частково логістичний ланцюг відновлений. Ми зараз працюємо над тим, щоб забирати товар самовивозом з деяких постачальників і навіть з виробників. Тобто ми власними силами відправляємо свій власний транспорт, не чекаючи до того, поки нам їх привезуть, забираємо і самостійно розвозимо його по своїх аптеках. Я так розумію, це дозволяє забезпечити попит безпосередньо, який виникає, і на полицях вже поступово відновлюється весь асортимент. Це дозволяє погасити такі локальні пожежі, умовно кажучи. Тому що ви ж розумієте, що географія розміщення аптечних закладів надзвичайно велика, і забезпечити доставку. Ми раніше працювали, і більшість аптек зараз працює з коліс. У нас немає складів. В аптеці в середньому є залишок товару на місяць, на півтора. Тому що постачальники забезпечували щоденну доставку товару, і не було необхідності тримати великі залишки в аптеках. Ми могли оперативно замовляти лікарські засоби під замовлення для пацієнтів і привозити їх швидко. Зараз такої можливості немає. Гаразд, але асортимент відновлюється? Відновлюється. Частково відновлюється. І ви розказували про інтернет-сервіси, в яких можна переглянути наявність ліків і цін. Чи достовірна ця інформація на даний момент, чи не відбувається якихось помилок? Відбуваються помилки. Помилки відбуваються масово, тому що в період від моменту бронювання і до моменту приїзду клієнта чи пацієнта в аптеку препарат може продатися. У зв'язку з перебоями з інтернетом, у зв'язку з великим напливом людей, тому що першостольники в аптеках не завжди встигають опрацювати електронні замовлення. У зв'язку з тим, що не актуально оновлюються дані, ми намагаємося свої аптеки, в яких є такі ситуації, ми їх відключаємо від прайс-агрегаторів тимчасово, для того, поки не регулюється ця ситуація, щоб не вводити в оману клієнтів наших аптек. Я зрозумів. Ну і ще безпосередньо про дефіцит. Заспокійливими зрозуміло, напевно повернулися, правильно, я зрозумів. Є ще проблема із таким препаратом, це що я ось в інтернеті знайшов, це L-тероксин, що необхідно для людей із порушенням роботи щитоподібної залози. Люди пишуть, що, на жаль, не можуть ніде його дістати, намагаються десь за кордону замовити. Чи можете ви пояснити, чи може з'явитися найближчим часом цей препарат? Дивіться, дійсно є проблема в зв'язку з загрозою ядерної небезпеки, яку озвучило керівництво нашої держави, так, в зв'язку з захопленням терористами і нашими ворогами атомних електростанцій, виник такий певний ризик. І лікар Комаровський порадив приймати препарати йоду. І не тільки йоду, але й препарати для гормонів щитовидної залози, до яких відносяться L-тероксин і L-терокс. Це такі найбільш поширені препарати, які приймають хворі на нашому ринку, на ринку України. І їх дійсно немає зараз в аптеках, по них є дефектура. І в тому числі і по препаратах йоду, по всіх. І навіть по йоду 5-відсотковому, звичайному, який раніше купували для дезінфекції ран, його так само немає в аптеках. І є, на жаль, звернення від лікарів з тим, що до них звертаються пацієнти з опіками ротової порожнини, бо вони йод приймають неправильно. Тому порада всім
займайтеся профілактикою, але займайтеся з обережністю і відповідально. Я мушу нагадати нашим глядачам, що вчора спілкувався із сімейною лікаркою, яка категорично заперечила цю інформацію і сказала, що не варто вживати йодомісні препарати спеціально, навмисно і в надмірній кількості, тому що це може лише зашкодити вашій щитоподібній залозі і викликати хвороби, які будуть ще гіршими, ніж будь-яке підвищення радіаційного фону. І пам'ятайте про те, що будь-яке самолікування може зашкодити вашому здоров'ю. Окрім того, лікарі радять в будь-яку аптечку покласти, наприклад, жарознижуючі препарати. Чи їх вистачає зараз? Так, зараз є в достатній кількості жарознижуючих препаратів. Були проблеми з парацетамолом, але є така невеличка підказка для всіх бажаючих, хто хоче придбати. Є комбіновані препарати для симптоматичного лікування простудних захворювань, в які входить так само парацетамол в дозі 500 мг. Тобто це пакетики, гарячі чаї. От їх можна придбати в аптеці, вони є в вільному доступі, без рецепту. Тобто те, що ми зазвичай там під час грипу п'ємо, або під час застуди, так? Зрозуміло. Ще так само радять і спазмолітики покласти. Спазмолітики, анальгетики, якщо є можливість кровоспинні якісь препарати, якщо є можливість мати вдома жгут або турнікет. Тобто є мінімальний набір для аптечки, я думаю, що в кожній аптеці кожного бажаючого можуть з ним ознайомити і запропонувати. Тобто можна знайти якусь альтернативу, так, без проблем, зараз вже відновили, так, як ви говорили. І ще питання безпосередньо про бронювання ліків. Ви кажете, що все ж таки через ажіотаж, через труднощі з доставкою це не завжди можливо, але все ж, чи варто надіятися на подібний сервіс, якщо я замовлю ліки і прийти? Ну, бажано краще перетелефонувати в аптеку і перепитати. Тобто там є номер телефону, звичайно, можна подзвонити? Звичайно. Ну, коли ви бронюєте, ви можете зв'язатися з аптекою, і в аптеці можете підтвердити актуальність вашого замовлення і чи варто за ним взагалі їхати. Тобто, щоб зайвий раз не пересуватися. Так. Далі ще про труднощі безпосередньо із працівниками. Люди також скаржилися на те, що дуже багато аптек просто не відчинилися через те, що, таке, як ви казали, є все-таки жінки, які захотіли переїхати в безпечне місце. Чи зараз ця ситуація відновлена, чи вдалося вам знайти додаткових працівників, чи все ж таки є ще досі аптеки, які працюють, які не працюють зараз? Є проблема насправді з кадрами, і ми ту проблему закривали з першого дня війни. Але в нас жодна аптека не закрилася. Ми скоротили графік роботи аптекам в зв'язку з комендантською годиною і в зв'язку з потребою світлового маскування. Відповідно, в нас аптеки зараз працюють з 8 години ранку до 18 години вечора, на вихідних до 16 години 00. Є в нас дві цілодобових аптеки, які залишилися працювати. Це аптека в обласній дорослій лікарні і в перинатальному центрі. В місті ми цілодобові аптеки тимчасово припинили цілодобову роботу, тому що введена комендантська година, відповідно, ймовірність того, що вночі хтось звернеться в аптеку, вона мінімальна. Але от буквально позавчора був випадок, терміново треба були ліки для операції, і без проблем придбали в перинатальному центрі в нашому аптечному пункті. Стосовно персоналу. Так, дійсно, у нас дівчатка працюють і по 3, і по 4 зміни підряд. Є такі аптеки, в яких залишився один працівник, і вона працює без вихідних. Ми намагаємося заміщати і переміщати працівників між аптеками. Слава Богу, в нас їх достатня кількість є. І дівчатка з розумінням на це йдуть. Я сподіваюся, винагородження для них буде відповідне, якщо людина стільки часу працює і самовіддано виходить навіть одна на роботу. Однозначно. І ще про працівників. Дуже багато є тимчасово переміщених осіб, зокрема в західні регіони України. Можливо, вже надходили до вас заявки безпосередньо від фармацевтів, які готові працювати. Поки що не надходило заявок. Або, можливо, від вас буде заклик, що ви готові прийняти на роботу людей, які тимчасово переміщені. Ми завжди відкриті до того, щоб до нас приходили позитивні люди, які готові працювати. Тим більше в такій складній ситуації ми готові підтримати людей, які переїхали з тимчасово окупованих територій, з територій, на яких йдуть бої, на яких іде війна активна, в активній фазі. Ми готові надати робоче місце, готові забезпечити всім необхідним. Я вам дуже дякую, що розповіли детальніше про роботу аптек. Я сподіваюся, що тепер наші глядачі розумітимуть, що варто перетелефонувати в аптеку, перепитати, аби зайвий раз не йти, бо дійсно може якихось препаратів не бути. Але пан Тарас нас заспокоїв і повідомив, що все ж таки робота відновлюється, логістика відновлюється, і ліками ми будемо забезпечені.
Дякую вам. Дякую вам. І, звісно, віримо у Збройні Сили України. Залишайтесь так. Із 12-тим каналом. Ми далі працюємо над тим, аби надавати вам лише достовірну і перевірену інформацію. До зустрічі і слава Україні!